Якщо зараз у кадрі ви бачите нові заміські будинки, то вам привиділося. Прокліпайтеся, це ж просто шматок поля. Якщо ось це вам схоже на новий популярний житловий комплекс, вам здається, перехрестіться, це ж гуртожиток для нужденних. А якщо ось це для вас старий похмурий мурашник, протріть шкельця, бо це хороми успішного бізнесмена і володаря крупних державних контрактів, загальний чек котрих скоро проб'є мільярд. І взагалі сходіть до окуліста, а то щось геть у вас, шановні, картинка попливла. А картинка – це, знаєте, дуже важливо. Вона має бути чітка. Отак. Привіт, я Леся, ви дивитеся Бігус.Інфо, і сьогодні говоримо про картинку. Ні, це не черговий розбір телемарафону, тоді би у кадрі був Макс. Сьогодні у нашому фокусі, чи скоріше розфокусі, Нацпол. Дивіться, яка штука. За останні роки ми зробили чимало класних історій про цю структуру. Це були дуже різні історії. Прихований сімейний бізнес очільника Нацполу Вигівського, приховані російські паспорти у сім'ї його заступника Тишлика, приховане майно і навіть цілі приховані родини, як у керівника поліцейських кіберів Виходця. Про Кіберпол, до речі, у нашої Олі уже цілий серіал, скоро нова його серія, тож не пропустіть. Так от, це все були дуже різні історії, але після усіх проскакували схожі коментарі. Типу, ну да, є проблемка, але це ж типу побочка, не зовсім класична корупція, ну не з бюджету ж поцупили, от якби на тендерах щось намутили. І ми подумали, а нам що, шкода? Тільки тоді давайте уже в комплексі і про закупівлі, і про тих, хто закуповує. Це буде доволі зручно, адже у Нацполу для цього є цілий окремий підрозділ. А ще це буде більш ніж виправдано, адже, як виявилося, рівень життя керівництва цього підрозділу, так співпало, а може й ні, зростає прямо пропорційно бюджетам, освоєним на забезпеченні колег. І так співпало, а може й ні, добробут тих, хто витрачає, чомусь покращується швидше, аніж у тих, хто офіційно на цих контрактах заробляє. Нарізка про контрасти на початку – то була тільки затравка. Власне, якщо ви регулярно дивитеся наші розслідування, ви це вже зрозуміли. А хто досі ні, давайте тисніть кнопочку підписатися і ставте дзвіночок, аби більше нічого ніколи не прогавити. І погнали! Почнемо з бази, бо щось мені підказує, ви раніше про цих типів навіть не чули. Для забезпечення внутрішніх потреб у Нацполі є ціла когорта, як то кажуть, спеціально навчених людей. Вона називається ЦОП – Центр обслуговування підрозділів. Ну, підрозділів Нацполу в сенсі. Що вона їм обслуговує? Та практично все. Ремонти у будівлях поліції замовляє ЦОП. За комуналку у них також розраховується ЦОП. На його балансі майже 2000 транспортних засобів Нацполу. Від усім знайомих пріусів і дастерів до нових крузаків, хаїв, ельок і ще там всяких різних жоповозиків. ЦОП усі ці возики обслуговує, заправляє та й закуповує теж. Взагалі ЦОП дофіга різного закуповує. Драгери, ті, в котрі після ДТП дути, електронні браслети, ті, що на ногу Тищенку, а ще бодікамери, рації, металодетектори, сигнальні жилети, ну і всілякий там офісний дріб'язок. Ну а тепер, коли воюють усі, до списку покупок додалися дрони, FPV-окуляри і навіть сухпаї. Тому ЦОП, загалом підрозділ не самий публічний, якщо у публічність і залітає, то якраз у вигляді для поліції щось то там купили. То у них дрони ніфіга собі дорожче ринку, не найкраща реклама децентралізації закупівель, ага. То за бодікамери різко починають платити у 1,5 рази дорожче, незрозуміло чого і незрозуміло кому. То кольорова підсвітка замшевого салону у робочі жоповози їм конче знадобилася. Досі цікаво, чия ж там жопа без замшевої підсвітки уже їздити не годна. Ви все купите, ви ці деньги фіть-фіть, тринь-тринь.
З того всього довжелезного переліку нашу увагу привернули бодікамери. Ось такі маленькі реєстратори, котрі кріплять на форму поліцейським. Привернули з декількох причин. По-перше, це одні з найбільших контрактів ЦОПа. Після пального, звісно. По-друге, декілька років тому поліція почала їх купувати у якогось нового, невідомого раніше на цих теренах постачальника. І по-третє, колеги з наших грошей підмітили, що після його появи ціна різко скакнула вгору, мало не у 1,5 рази. І ні, це не у гривні через обвал курсу, це уже в доларовому еквіваленті різниця порахована. А таке зазвичай на рівному місці не стається. Одразу домовимося, бодікамери – не замшеві жоповозики. Це дійсно важливий і потрібний елемент у роботі поліції. Причому для всіх. Відомі випадки, коли поліцейські на свої ж бодіки фіксували, як деруть гроші із водіїв. А буває і навпаки. Записи із камер допомагають самим поліцейським спростувати брехню порушників, буцімто копи вимагали хабара. Без відео з бодікамер ми б ніколи не побачили на власні очі, як високопосадовці після гучних ДТП натякають правоохоронцям на гешефт за можливість тихонечко уйти в ліс. Як не дізналися б і про чесних і сміливих патрульних, які ні хабар не візьмуть, ні в ліс не відпустять. Ребят, принесите мне сумку в багажнике. Принеси мне сумку. Какую? Принеси. Там стоит такая обычная спортивная сумка. Давай я принесу. Нет, вы на месте. Нет. Обычная спортивная. Не надо спортивную сумку. Тому база закуповувати бодіки – це важливо. Це не просто засіб відеофіксації, це засіб боротьби із хабарами, із зловживаннями. Зрештою, після сотень вірусних роликів, може й хамство підлікуємо. Теж з обох боків кадру. Коротше, куди не глянь, скрізь одні плюси. Скрізь, крім банківського рахунку Нацполу. Точніше, нашої з вами кишені, просить тут нагадати редактор. Він переживає, аби раптом хтось не забув, що закупівлі ідуть за бюджетний кошт. А бюджет – це наші з вами податки. Тож відчуйте цей мінус на власному особистому балансі. Так от, на ньому, так би мовити, жирний мінус після закупівлі цієї техніки. І ми тут трохи покопалися і докопалися до цілком обґрунтованої підозри, що цей мінус міг би бути, хоча б не аж настільки жирним. Почалося все з того, що декілька років тому у Нацполу з'явився новий цікавий постачальник. Компанія називається Tesla. Нічого спільного з електрокарами, але, думаю, Маск позаздрив би темпам масштабування процесів. Бо донедавна це була маленька фірмочка, яка тягла мережі і обслуговувала телефони. Максимум ставила автоматизовану телефонну станцію одній депешці. Усе це у доволі скромних обсягах, судячи зі щорічного обороту. Але восени 23-го, як Пилип з Конопель, ця фірмочка вистрибнула на закупівлях бодікамер для Нацполу. Одразу на контракт вартістю 150 мільйонів гривень. Наступного року взяла ще один на 175 мільйонів, а цьогоріч іще 2 контракти загалом на 235 мільйонів. Тобто загалом уже понад $500 мільярда. Це крупних угод із ЦОПом, а вслід за ними пішли дрібніші контракти від регіональних управлінь поліції охорони. Вони у більшості своїй теж тепер купують камери у Тесла. І там ще 40 мільйонів накапає. Не скажу, що прям чиста монополія, бо не всі 100%, але вже дуже сильно нею попахує. А це ж був тільки розгон, або, якщо хочете, трамплін. Бо набивши портфоліо у, так би мовити, цивільної частини Нацполу, Тесла пішла підкорювати військову. Спочатку об'єднана штурмова бригада Нацполіції «Людь» замовила у фірми рації на 22 мільйони гривень. Поставку прострочили і зараз навіть трошки за то судяться. Що, втім, не завадило Тесла вибороти контракт ще й від Нацгвардії. Та замовила уже знайомі вам бодікамери на понад $250 мільярда гривень. Тобто буквально ще 1-2 контракти і Тесла проб'є позначку ярд. Непогано так, всього за 2 роки. Із невідомої конторки до топового постачальника поліції. У самій компанії запевняють, що успіх їм на голову за один день не звалився. Просто вони дуже довго билися хвостом об лід і нарешті пробилися. А як компанія отак заскочила на такі великі контракти? Як у вас це вийшло? Тренировались, чтобы заскакивать на карусель, надо тренироваться.
Компании 10 лет, мы занимаемся достаточно давно, техническая часть у нас сильная, мы просто, скажем так, тренировали, чтобы наш технический тыл был достаточно сильный. И только таким образом можно, скажем так, честно заскакивать в подобные карусели, потому что количество раз, сколько нас в разных тендерах, в разных департаментах футболили, это просто бесконечность. Чего упорство и плавность действия, все нормально это происходит. Всегда когда-нибудь первый раз, правильно? Поки ніби нічого жахливого, так? Пробивний український бізнес, а у нас тільки такі й виживають. І взагалі, яка різниця у кого купувати? Аби за якість відповідали і ціну не задирали, правда ж? Але нагадаю, саме через стрибок ціни Тесла і привернула увагу, причому з першого ж свого поліцейського контракту. Отож, бодікамери, про які йде мова, це ось такі відеобейджі від Motorola. Уперше Нацпол купив партію на 6,5 тисяч таких камер ще у 2021 році. Але не у Тесла, а у іншого постачальника. Конкретно самі бодіки з кріпленнями тоді вторгували по $450. Окрім камер, у пакеті йшло супутнє серверне, навчання і 3 роки техпідтримки. Але уже через 2 роки постачальника змінили і почали купувати у Тесла. Перша її партія на 3,5 тисячі камер пішла у 2023 році. І пішла уже по $630. А з чого такий стрибок, подумали ми? Пішли у Google, а там дійсно дорожче, але ціни у різних постачальників дуже різні. І це ж я дивлюся у роздріб, а у нас ого-го гуртові партії. Могло би бути дешевше? А втім, навіщо гадати на кавовій гущі, якщо можна спитати у самого постачальника? За рахунок чого піднялася ціна? Еще раз я озвучу, что там было точнее, в другой компании, это никакого отношения к нам не имеет. Мы работаем с компанией Motorola напрямую, с представительством, там все прозрачно, это вопрос декларирования, то, что идет от нас, через нас декларирование дальше. Поэтому здесь вопрос, наверное, больше к Motorola, а не к нам. Наступного дня після цієї розмови ми отримали від власника фірми уточнюючого листа. Він довгий, тож скорочу його до основних тез. Перше. Порівнювати ціни за різні роки, каже, некоректно, бо VB400 – це загальна назва продукції, а є ж різні моделі, техніка модернізується, ціни відрізняються. Друге, до роз'яснень додали копію листа від Мотороли. Якщо коротко, інфляція, ковід, ваша ж війна, все докупи дуже повпливало, тому ми, звісно, постараємося викрутити вам якусь знижечку, але з усією повагою і т.д. і т.п. лишити ціни 21-го виробнику нераціонально. Пояснення про різні моделі звучало дуже логічно. Ок, але і в 21-му, і в 23-му, а далі до слова і в 24-му, і в останньому вересневому контракті 25-го Нацпол замовляв одну й ту саму модель. Отаку VB440-64KFN. Логіка листа Мотороли теж була цілком притомна, але і конкретних цифр ні щодо ціни, ні щодо знижки, якщо вона все ж була, цей лист не містив. Та найбільше «але» ховалося взагалі в іншому місці. І в розмові, і в листі постачальник наголошував, що є офіційним партнером виробника і працює з ним напряму. Але у 23-му році Тесла не купувала камери у Мотороли напряму. Логістика покупки і поставки, а відтак і ціноутворення, була дещо складнішою. Одразу нюанс. Розумію, в доларах легше, але вся документація в гривні, тож перемкніться. І з цієї ж причини цифри поки будуть голі, без ПДВ. Зрештою, на цьому етапі взагалі важать не цифри, а ланцюжок. Нацполу Тесла продавала камеру у комплекті з кріпленнями по 19 тисяч гривень. Сама ж їх купувала без малого по 15 у іншої української компанії. Імпортера, який завіз техніку в Україну. За що, звісно, теж накинув і немало, адже сам купував по 11 з копійками. Імпортер знімає добру маржу, але він то все хоча б притяг.
А за що знімає Тесла? За те, що вписалася на вершину цього харчового ланцюжка? І знімає ж немало. На перепродажі тільки самих камер близько 15 мільйонів. Це все ще без ПДВ. А це тільки камери. Бачите, камери, вони як кава. Ти завжди хочеш, не хочеш, але купуєш каву і до кави, котре одразу множить твій чек на 2. У комплекті з камерами не тільки 2 кріплення. У поставці ще зарядки, контролери, зчитувачі. А ще сервер, архів, безперебійник, комутатор, комп і софт, який все це має перетравити. Ну, ви ж розумієте, що все це відео не на самих камерах зберігається, віддивляється і аналізується, правда? Так от, практично усе оце до кави Тесла брала у того ж імпортера. Сказати чітко до копійки, яка маржа осіла в кишені у Тесла, а яка у кишені імпортера, я не можу з дуже банальної причини. Нацполу продавали комплектами. Уся серверна, архів і софт взагалі йшли як пак – програмно-апаратний комплекс. Закуповували це в інших комбінаціях, а завозили теж по-своєму тасуючи коробки. Виокремити прям кожну деталь немає можливості, але є можливість зрозуміти порядок накрутки. Десь вона більша у Тесла, десь у імпортера. Наприклад, зарядки. Нацполу вони обійшлися по 20,5 тисяч, хоча купували їх по 18 з хвостиком, а імпортували взагалі по 12,5 тисяч. На комплекті контролер плюс зчитувач теж більше наварив імпортер. Загалом же було 23 тисячі, а стало 37. Із софтом цікаво. Біс його знає, за скільки його вписали у пак, але імпортер завозив його по 6 тисяч за ліцензію, а от Теслі уже продавав по 9. Помнож на контракт, десятка буде. 10 мільйонів у сенсі. Блін, так, є величезна спокуса порахувати загальну накрутку між контрактом поліції та імпортом, але я не буду це робити. Ще раз, імпортер, ну хоча б завозить. А Тесла виграє тендер. Тож рахуватимемо її маржу. Загалом із першого контракту вартістю 150 мільйонів гривень цей новий тендерний чемпіон за нашими дуже скромними підрахунками міг зняти, ну, десь до 30. Це уже з податками, щоб відчувати, на яких ми обертах. Але це був тільки перший контракт. У 2024 році у наступному контракті на 175 мільйонів, ну так щоб коротко, набір не помінявся, ланцюжок не змінився, логіка ціноутворення теж. Ну ок, цифри у гривні трохи скоригувалися на курс. Загалом же із другого контракту Тесла могла зняти ще понад 30 мільйонів гривень. Ми поки не можемо порахувати націнку на останніх цьогорічних контрактах поліції і Нацгвардії. Вони щойно підписані, там рахувати поки нічого. Але розгон уже, як бачите, взятий. Я думаю, ви помітили, що ми досі не сказали жодного слова про бенефіціарів Тесла. Є проблемка. Про власника компанії, яка нагребла держконтрактів на сотні мільйонів, майже нічого не відомо. Google не знає історії його успіху. Євгеній Шевчук з-під Одеси має ФОП іще з нульових, але водночас працює як найманий працівник на кількох фірмах, які торгують технікою. Працює за не ухти вау яку зарплату. Із Тесла він уже почав виводити дивіденди, Але, як би так пом'якше сформулювати, коротше, ну не схожий мені дядько на типового українського тендерного мільйонера. Я не знайшла ні у нього, ні у його рідні жодних атрибутів успішного успіху. Ні свіжих машин, ні дорогого житла. Усе, що видає на нього реєстр, це квартира ось у цьому будинку. Це стара етажка на Лівому. І та придбана ще до карколомного успіху Тесла. Ох, це, мабуть, зараз дуже грубо якось прозвучало, так? Окей, може у людини просто інші пріоритети. Ну або увесь цей профіт вигребли таємничі його партнери. Це зараз не метафора, це цитата. А ви кажете постійно «ми». Я дивлюся, в реєстрі ви єдиний власник і директор компанії Tesla, а «ми» – це хто? В нашем мире выживать можно только с работой с партнерами. У нас есть ряд партнеров в Украине, у нас есть ряд партнеров за пределами Украины, производственники. Вот. И у нас достаточно плотная, хорошая коллаборация. Выпускать что-то самостоятельно в нашем мире просто невозможно. Вот. Поэтому, когда я говорю «мы», это означает, что партнеры
партнеров достаточное количество, чтобы быть уверенным в движении, конечно. Ага. А скажіть, будь ласка, хто ваші є партнери? Ну, вы сейчас серьезно задаете этот вопрос? Ну, так, а чому ні? Ну, я оставлю без комментариев этот вопрос. Хто ці загадкові партнери, які дозволяють Тесла бути упевненими у русі, ми поки не знаємо. Але бачимо, що рух цей фірма упевнено здійснює по структурі Нацполу. Тож давайте перейдемо до другої частини нашої історії – від закупівель до закупівельників. Я іще на початку казала, що ця історія найбільше вражає на контрастах. Так от, якби мені отак поставили власника Тесла, який тендерить сотнями мільйонів, і начальство ЦОПа, яке йому ці сотні мільйонів за шиворот заливає, і не сказали, де хто, я би, мабуть, не з першого разу розібралася, хто тут із них службіст на скупій державній зарплаті, а хто успішний бізнесмен із мільйонами за пазухою. Можливо, навіть спершу б переплутала. І зараз поясню чому. Цікаво, що у тому ж 23-му році, буквально за півроку до проривного успіху Тесла, у ЦОП змінився начальник. Керувати центром призначили Павла Панфьорова. До того, як обійняти цю посаду, цілих 5 років він був заступником керівника поліції усієї Київської області. А до того працював, власне, в області, а саме у Вишгороді. Це важлива деталь у біографії, зараз зрозумієте. Якщо вірити декларації Панфьорова, він з усією родиною мешкає у квартирі. Колись давно, коли він ще у Вишгороді працював, МВС видало йому це помешкання як службове, а згодом він його приватизував. Усе б нічого, от тільки, по-перше, це була однушка, а у Панфьорова 3 дітей. По-друге, вона у Софіївській Борщагівці, звідки добиратися щодня у Вишгород – такое. Тож мені одразу здалося це все дивним і навіть малоймовірним. Насправді ж, іще з років роботи у Вишгороді родині було де жити. Квартира у ЖК «Берегиня», на той час новобудова. Судячи із площі та планувань забудовника, найімовірніше трьошка. Оформлене це житло на тещу. Водночас номер дружини Панфьорова у телефонних книгах люди записували як Марина пацієнт ЖК «Берегиня» і Марина Берегиня, квартира номер, та сама квартира коротше. У телефони записували, а в декларацію ні. Не здивуюся, якщо саме для того, аби ще й служебку прихопити. Давайте чесно, такі маніпуляції – це уже класична для МВС і Нацполу історія. Але ж ви розумієте, що я би не домахувалася, якби йшлося тільки про це. Квартира – не єдиний актив тещі у тому районі. У 2020 році вона купила землю під Вишгородом. Загалом 4 ділянки, на котрих одразу ж почалося будівництво 2 будинків. Але будинків на тещі у реєстрі нерухомості досі немає. Тобто по документах це просто шмат поля. Але чи схоже вам на шмат поля оце? Будинки на тещиній землі виглядають, як на мене, цілком готовими і придатними для проживання. Там на заїзді уже навіть свій маленький шлагбаумчик виставили, аби зайві носи сюди не пхалися. Чи сильно ми здивувалися, коли побачили тут зранку рейндж-ровер дружини Панфьорова? Та заледве. Чи сильно ми здивувалися, коли побачили, як зранку сюди ж приїздить прадік на лівих номерах? Теж ні, адже раніше уже не раз його бачили. У ЦОПі. Він приїздить сюди одним із перших і заїжджає, прямо скажемо, по-хазяйськи. Його, на відміну від більшості, ніколи не перевіряють. Йому, на відміну від простих смертних, завжди відчиняють повністю ворота. Коротше, за всіма почестями явно когось із ТОПів возить. Ні, теща Панфьорова не працює у ЦОП, вона працює у комунальному садочку. І пиріжки тестю на роботу теж навряд возить, адже садочок той у селі на Вінничині. Ну і раптом що, доходи у неї саме такі, як ви собі уявляєте, у дитячому садочку у селі на Вінничині.
Ще один любитель недобудів – заступник Панфьорова Сергій Филенко. А хоча ні, тут така картина маслом у декларації, що до недобуду ще треба добратися. Тому почнемо із того, що він, такий же, як і його шеф, любитель відтяпати у держави квартирку. Так, згодна, дуже негарне слово, але у мене склалося саме таке враження. Але знаєте що? Ви дивіться, як воно було, і судіть самі. Якщо зможете підібрати краще формулювання, напишіть мені у коментарі. Спочатку, у 2012 році, Филенко отримав квартиру від Міноборони. Вірогідно, там працював чи служив раніше. Окей, без питань. Але потім списав на дружину і, ставши технічно безхатнім, приватизував ще й служебку від МВС. То була новобудова, але буквально за кілька місяців він її продав. Технічно ми з вами просто на рівному місці подарували дядьку лям. Хоча ні, заждіть, навіть не йому подарували. Після продажу служебки купили іншу квартиру у ЖК «Софіївська сфера». Її оформили на дружину, яка згодом подарувала її сину. По датах орієнтовно на день народження. Клас! Замість забезпечити житлом якогось нужденного співробітника Нацполу, ми на рівному місці подарували квартиру просто якомусь пацану. Так, люди мають право робити з приватизованими квартирами, що самі захочуть, це уже їхня приватна власність. Окей, тут згодна. Але давайте краще пригадаємо, що механізм роздачі державного житла як такий існує для того, аби допомагати тим, хто потребує допомоги, а не тим, чия родина і без того з року в рік успішно поповнює колекцію нерухомості. Але у МВС і у Нацполі уперто роблять з точністю до навпаки. Ми нещодавно робили цілий окремий випуск про роздачу житла в Академії внутрішніх справ. Подивіться, якщо досі ні, і ви офігієте. А ще зрозумієте, чому кейс Филенка у цій системі не виняток, а радше класика. Лінк залишимо в описі до відео. У вже згаданому ЖК «Софіївська сфера» у родини не одна, а 3 квартири. І формувати цю колекцію почали ще до історії зі служебкою. Спочатку одну квартиру тут оформили на тещу. Пізніше вона подарує її онуці, тобто дочці Филенка. Потім конвертували служебку у другу, та, що тепер належить сину. А за кілька років після ще одну докупили уже напряму на дружину поліцейського. У декларації Филенко переконує, нібито квартиру придбали за $10 000. Хоча архів Лун, якому я вірю суттєво більше, ніж деклараціям, каже, що ціна забудовника на той момент була у 2,5 рази вища. До речі, судячи з тегів на телефоні дружини Филенка, щонайменше одна з цих квартир може бути в оренді, а можливо і усі 3. А ще торік на ту ж тещу, котрій до слова під 80, записали ще одну квартиру. Але цього разу уже не в передмісті, а у центровому ЖК на Лук'янівці. Двокімнатна на 80 квадратів. Це десь $100 000 без ремонту, а з ремонтом множ на 1,5-2. От тільки в жодній з цих квартир ви не знайдете Филенка, бо шукати треба взагалі не в квартирах. Адже родині вистачало не тільки на купувати, але й на будувати. У 23-му році дружина замначальника ЦОПа придбала землю у Віті Поштовій. В останній декларації Филенка зазначений недобуд, але не зазначено жодних витрат на будівництво. Так ніби будинок з повітря ліплять. Хоча насправді на ділянці дружини уже стоїть далеко не повітряний замок, а добротний двоповерховий дім. Усе ще не відображений у реєстрі нерухомості, але, як бачите, чудово відображений у кадрі. Будинок цей достатньо добудований і обжитий, аби саме сюди вранці приїжджав тонований Фольц на лівих номерах. Явно робочка, адже тут він забирає пасажира страшенно схожого на Филенка, а на ЦОП заїжджає так само по-хазяйськи, як і Прадік. Ворота навстіж, без перевірки, ще й охорона по струнці і честь віддає. Так, момент. Якщо раптом хтось із вас уже запалив смолоскип, типу «на якого ляда ти, дура, палиш номери прикриття», задмухайте. Поки ми оце за кожним по черзі попереїздили, один уже поміняв номери, а другий так і взагалі машину. А раз це вже все не актуально, то чого його кадр паскудити?
І так, їздити нам дійсно доводиться багато, довго і далеко. Все частіше по області, і то не завжди по своїй. Тому усі оці зйомки – це не тільки геморойно, це ще й дорого. Ви бачили, по чим нині соляра? Отож бо й воно. А знаєте, як тошнить і ниє в 5 ранку оператор без кави? Ваше щастя, що не знаєте. Тому якщо раптом, після усіх важливих військових зборів, раптом у вас завалялася ще пара чашок еспресо, підвізьте їх для улюбленої редакції. Усі лінки залишимо в описі під відео. Повертаючись до Филенка, це той самий випадок, коли мені прям шкода, що начальство возять робочки. Навіть не тому, що їх важче розпізнати, а просто тому, що це позбавляє нас можливості показати наживо їхній особистий автопарк. От у Филенка взагалі-то є своя Toyota Highlander, куплена майже новою минулого року, тож у мережі досі можна знайти архівне оголошення продавця. Так от, судячи з цього оголошення, машинка у преміум-комплектації продавалася за $55 000, тобто понад 2 мільйони гривень. Це 2 річні зарплати Филенка. Може тому у декларації він намагається усіх переконати, нібито купив новий хай за ціною старого Ланоса за 130 000 гривень. Про 2 Мазди, синову і доччину, я навіть не буду починати. Добре, що після 18 дітей можна викреслити з декли і взагалі нікому нічого не пояснювати, правда? Оце той контраст, про який я говорила на початку, і він прям ріже очі. Правою рукою – тринь-тринь. ЦОП відписує сотні мільйонів на неоднозначні закупівлі з дивним ціноутворенням. Лівою – фіть-фіть. ЦОПівське начальство в усіх сенсах цього слова будує своє гарне життя, яке щось не дуже налазить на їхні офіційні декларації. Але ЦОП – це не тільки нач і зам. Там є ще купа різних відділів, у кожного є свій нач, а в кожного нача є свій зам. І от на весь цей люд, на щастя, робочок уже не напасешся. Тож маємо можливість спостерігати, як вигулюють персональні обновки начальники рангом понижче. Особливою любов'ю тут чомусь користуються равчики. Оцей, наприклад, належить Ромуальду Дворніцькому, начальнику комунально-експлуатаційного відділу ЦОП. Купував авто новим у 22-му році. Вартість у декларації вказав ринкову, але все одно привертає увагу. Адже це 2,5 його річні зарплати. А ото в глибині на намоленому місці стоїть равчик Володимира Івановського. Минулого року він подавав деклу як замначвідділу експлуатації автотранспорту. То була декла перед звільненням, але бачимо його тут регулярно, тож можна припустити, передумав. Я би теж на його місці передумала. Той відділ не просто крутить гайки парі робочок самого ЦОПа. Нагадаю, на балансі центру стоять близько 2000 машин усього Нацполу. Так що крутять дуже багато і подекуди дуже дорогих гайок. Ще один рав – Валентина Бондаренка, також куплений новим у минулому році. Останню публічну декларацію він заповнював у 21-му як начальник відділу. Незрозуміло, правда, якого, а потім його звітність із сайту НАЗК щезла в принципі. Утім, публічно декларується його дочка, завдяки якій, знаємо, Бондаренко лишився у ЦОПі. Нові рави, звісно, не єдине, чим може покозиряти керівництво центру. У багатьох авто взагалі не в пріоритеті. Тому з цієї прохідної навіть старі і унилі тачки возять у багажнику далеко не унилі історії. Наприклад, начкадрів ЦОПа Даніел Татару катає на старому Тігуані дружини. От тільки зранку цей старий Тігуан викатується із закритого котеджного містечка під Києвом. Тут минулого року будинок на цілих 300 квадратів оформили на тестя Татару. І повірте, із реально унилого там тільки доходи цього тестя. Ой, блін, відволіклася і через нього ще один равчик забула. Найцікавіший місцевий RAV4 – оцей, свіжак 25-го року. Це десь 1040 у салоні. Так от, належить цей свіжак Євгену Черняковичу. Як бачите, заїжджає також без зайвих питань і перевірок, що, як ми вже розуміємо, є прерогативою топів місцевої ієрархії.
Чернякович зайшов на посаду начальника відділу закупівель ЦОП десь у 18-му році. Зараз подає звітність як просто начальник відділу, але вони там останні роки усі так. Якщо вірити декларації, ось уже 15 років Чернякович із родиною мешкають у службовій квартирі на 33 квадратні метри. Печально було би, якби він дійсно там жив. У чому особисто я маю сумніви, Бо на свої власні очі бачила, як зранку цей самий РАВ викочується з підземного паркінгу новенького житлового комплексу на Дніпровській набережній. Ку-ку! І ні, це не збіг, адже через місяць застала його все там же. ЖК «Грейт» хоч і комфорт-клас, але такий же, як і РАВ, свіжак, ще й з видом на Дніпро. Тому за трикімнатну площею 90 квадратів тут, за даними Лун, доведеться викласти в районі $90 тисяч. Це від забудовника, тобто без ремонту. Хочете з ремонтом – Х1,5, з ремонтом і меблями – Х2. Чому я беру для прикладу трикімнатну? Ну бо саме таку навесні 23-го тут оформили на матір Черняковича. Загалом 23-й рік, здається, для всіх був шалено успішним. Панфьоров отримав посаду начальника УЦОП. Сам ЦОП обзавівся новим великим постачальником. А от у Черняковича і його рідних із 23-го року ніби прорвало якусь трубу. Тільки не з водою, а з покупками. І витікло із неї щось до 200 тисяч. Не гривень. Отже, у 23-му році у мами з'являється нова квартира у ЖК «Грейт». Тоді було трошки дешевше і давайте по мінімуму без ремонту – 77 тисяч. Того ж року у батька з'являється нова машина – «Шкода Камік», а нова – це десь 1025. У 24-му плюс БМВ. Не нова, але це ще 15 тисяч орієнтовно. Записують знову на маму, але їздить дружина Черняковича. У 25-му році його батько купує 2 ділянки у Безрадичах. Там розльот цін такий, що може бути від 10 тисяч і аж до 50. А ще тесть добудовує будинок за містом. Це не знаю, як оцінити. Ну і знайомим уже вам равом шліфанули, а це ще 1038. Непогано так прибарахлилися. От тільки як? Мати Черняковича уже дуже багато років працює в університеті оборони. Зарплата, не як у комунальному садочку тещі Панфьорова, звісно, але теж не фонтан. З батьком ситуація цікава. Колишній військовий згодом працював у низці фірм, які... давайте так, щоб коротко і зрозуміло, барижили харчами для армії. Офіційні його доходи невисокі. І так, я розумію, що в тому бізнесі реальність часто не надто корелює зі звітністю. Але бізнес цей, як бізнес, не був його. Він там просто працював за зарплату. Так само, як потім просто працював у театрі, а потім у ДПшці з підпорядкування МВС, а потім, зрештою, і в самому ЦОПі. Так, у 23-му році, я ж казала, що 23-й був успішним. У 23-му році батька пристроїли туди ж, у центр обслуговування підрозділів Нацполу, де зарплатня уже біла і зрозуміла. І зрозуміло з неї мінімум те, що вона не налазить ні на нову тачку, ні на Безрадичі, навіть якщо обрати з цього щось одне. Десь на цьому етапі у вас уже мало промайнути в голові питання, так а де коментарі згаданих персонажів? Доповідаю, їх немає, бо нам їх не надали. Ми відправили у Нацпол запити і Панфьорову, і Филенку, і Черняковичу. Але цілого тижня не вистачило начальнику ЦОПа, аби придумати відповідь на питання, за чий кошт збудовані заміські будинки. Цілого тижня виявилося мало його заступнику, аби вигадати бодай якесь пристойне пояснення тому, як він купив майже нову тачку за ціною зимового комплекта гуми. Зрештою, за цілий тиждень ми так і не дізналися, а що там прорвало у Черняковичів. Так можна було би продовжувати до нескінченності, але ми не будемо. Бо мети провести загальний перепис населення усього ЦОПу у нас немає. Так само, як і розписати калькуляцію по кожному його контракту. Ключове – загальна ситуація, і вона, як на мене, уже зрозуміла. З одного боку, новий постачальник із якимись таємничими партнерами, який вигрібає один за одним багатомільйонні контракти із сумнівним ціноутворенням. А з іншого – закупівельна братія, яка і до того рівень свого життя заледве на декларацію нап'ялювала, а в останні роки остаточно вивалилася за її рамки.
Ну, тобто, ефективність витрачання державних коштів під великим питанням, а збагачення тих, хто цими грошима від імені держави в цілому і Нацпола, зокрема, розпоряджається, під питанням, як на мене, ще більшим. А на цьому я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Як бачите, інколи навіть критичні ваші відгуки і коментарі допомагають нам звернути увагу на різні цікаві речі – структури, персоналії, історії. Тож, якщо ви знаєте когось, щось, десь, у чий бік ми ще не дивилися, а давно варто, не тримайте у собі. Пишіть нам на пошту, у соцмережі та хоч сюди у коментарі. І, можливо, наступний наш ефір ми зробимо з вами разом. З вас вподобайка і поширення. До зустрічі!